Як боротися із заторами на дорогах? В італійському Мілані скористалися кардинальними і непопулярними методами. Але це спрацювало. Якими саме, знає кореспондент Радіо Свобода Сергій Іванов. Італія в десятці найбільш завантажених автомобільним рухом країн Європи. У Мілані, за даними Global Traffic, водії проводять у заторах не менше 50 годин на рік. Це найбільший показник в Італії. Це неймовірна проблема. Концентрація автомобілів, особливо тих, що приїжджають з передмістя Мілана, зранку і ввечері сягає майже мільйон авто. Корінний міланець Масиміліано Меллі стоїть у заторах щодня. Жаліється на зайву витрату грошей на паливо, часу на дорогу. А віднедавна почав закладати у свій маршрут ще й час на пошуки паркування. У більшості спальних районів Мілана припаркувати свої авто дуже проблематично. Міська влада проблему визнала і почала боротися з заторами. Методи обрали непопулярні. Ми впровадили обмеження потоку комерційного транспорту в центр вранці за винятком вантажів першої необхідності. Крім того, ми визначили безліч районів у місті, де зупинка заборонена для всіх авто, крім мешканців, які проживають у цьому районі. На додачу ще й вдарили по гаманцю автовласників новою вартістю паркувань. На околицях Мілана вартість паркування невисока – 80 центів за годину. Але тільки вранці. У районах між центром та околицями година коштує 1 євро 20 центів за день. У центрі перші 2 години – 3 євро, а потім 4,5 євро за годину. Тобто в перерахунку паркування протягом робочого дня в центрі Мілана коштуватиме майже 1200 гривень. Це захмарна ціна для італійських автовласників, тому вони почали шукати виходи. Пересіли з авто на велосипеди чи скутери. Їх у Мілані дуже багато, і паркування безкоштовне. Ще одне обмеження – платний в'їзд до центру – 5 євро за день. За кожним в'їздом авто в центр слідкують ось такі камери, розташовані на всіх напрямках, що ведуть у центр. Якщо ви не сплатили за в'їзд, штраф 60 євро. Та сплатити 5 євро, виявляється, непросто. Квиток можна купити у газетних магазинчиках, на веб-сайті, в банкоматах, по телефону чи в паркоматах. Оу, він не працює, це ж Італія. Ми все ж заїхали в центральну частину Мілана. Як бачите, обмеження цілком ефективні. Пересуваються тут вільно, заторів немає. Такий розподіл допоміг знизити рівень забруднення міста і на 10% зменшити трафік. Далі міська влада сконцентрується на популяризації альтернативних видів транспорту. Для тих, хто не бажає штовхатись в громадському транспорті, міська влада Мілана вигадала ось таку альтернативу. Взяти в оренду таке авто можна за допомогою мобільного додатку і пересуватись будь-де в місті, навіть у центрі. Хоча задоволення це не з дешевих. Година подорожей коштуватиме 15 євро. Та це точно дешевше, ніж їхати в центр на власному авто. Тому попит на такі машини є. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV.